Всім привіт! Мене звати Дмитро. Мабуть, я один не знімав відео, як правильно обрізати волотисті гортензії. Я вважаю, що це не цікаво. Є купа відео в інтернеті. Я вам краще покажу два дуже цікавих сорти гортензії. Один сорт гортензії, котрий взагалі не варто обрізати. І ще один сорт, котрий можна обрізати, але зовсім трошечки. Почнемо з більшого. Цей сорт називається Little Spooky. Подивіться, які в нього кривенькі гілочки. Його не можна ні з яким іншим сортом спутати. Я зараз його почищу і трошечки обріжу. Обрізав і почистив цей кущик. Подивіться, який гарненький. В цьому році буде рясно квітнути. Ось від нього гілочки. Зверніть увагу, як щільно розміщені бруньки. Це ж клондайк для тих, хто черенкує. І ще один цікавий сорт гортензії – Поліастар. Цей сорт взагалі не бажано обрізати, бо зверніть увагу, на верхівці гілочок – це квіткові бруньки. Якщо її обрізати, вона не буде квітнути. На жаль, цього сорту в продажі немає в нас. Очікуємо на наступний рік.